перемоги. Слава Україні! Героям слава! Директор програми Unite with Ukraine Андрій Потічний заявив, що світовий конгрес українців через програму Unite with Ukraine минулого тижня доставив 25 британських броньовиків на фронт України. Увесь світ разом з Україною. Завдяки нашій діаспорі та світовому конгресу українців вдалося закупити та передати для Збройних сил 25 броньованих машин. Що це за техніка та як її планують використовувати, дізнаєтеся далі у сюжеті. 25 британських броньованих машин вже в Україні. Зокрема, це «Спартани» різних модифікацій. Наприклад, FV-103, гусеничний бронетранспортер, легка та маневрена машина, яка може перевозити до 7 осіб. Із міцним алюмінієвим корпусом, товщиною до 60 міліметрів, що здатен захистити військових від уламків та великокаліберних куль. Надважлива техніка, оскільки вона дасть можливість нам не тільки виконувати оперативні задачі, які поставлені командуванням на полі бою, а дасть і можливості евакуювати як цивільне населення, так і відповідно військовослужбовців у разі термінової необхідності. Закупити техніку вдалося завдяки ініціативі Світового конгресу українців «Unite with Ukraine». Це була ініціатива, над якою ми почали співпрацювати з командуванням територіальної оборони ще в жовтні-листопаді. Вони прийшли з проханням оплатити броньовані та гусичні евакуаційні машини та транспортні засоби для медичної евакуації та переміщення персоналу. Це найбільша одночасна партія поставки броньованих і гусеничних евакуаційних машин міжнародною неурядовою організацією з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Я щиро дякую за підтримку територіальної оборони Збройних сил України. Поїдним чином, я рахую, що всі українці об'єдналися в світі проти тієї навали, яка на сьогоднішній день існує. Сили територіальної оборони ЗСУ зазначають, що підтримка світової громадськості колосальна. Утім, війна триває, а тому військові постійно потребують нових ресурсів. Війна не закінчилася і вона продовжується. І дуже, це все ресурси, які закінчуються. І постійно потрібно поновлювати для наших хлопців, для те, щоб прискорити нашу перемогу. Вся допомога надходить безпосередньо в бригади, які приймають участь в районах бойових дій. Допомога колосальна, все, що генератори, медицина, все відразу туди направляється. Світовий конгрес українців в рамках своєї ініціативи «Unite with Ukraine» передав допомоги для Збройних сил України на понад 40 мільйонів доларів та продовжує працювати для найшвидшої перемоги України. Бронетехніку вже передали на військові позиції наших воїнів.